глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У соціальних мережах жорстко висміяли голову Чечні Рамзана Кадирова та його найманців, які знімають відео з окупованої частини Маріуполя про успіхи російської армії. У своєму телеграм-каналі Кадиров опублікував відео з українським розвідником, нібито захопленим на вулицях міста. За словами Кадирова, чоловік на відео є націоналістом, який воював у складі одного з підрозділів української армії та розкаявся, потрапивши в полон. Бачили, як вони перевзуваються і солов'ями заливаються, коли туго. Шкодують вони тепер, що обрали такий шлях, згадують про єдність народів, про братерство слов'ян. А ми про що вам усі ці роки твердили, безглузді ви наші? Але ж ви не слухали і воліли на Майдані голову морочити людям, а що зараз? Дуже шкодую, це безглуздо, я не знав, не треба тепер горбатого нам ліпити. Так чи інакше, але цей націоналіст вирішив здатися Тимуру Ібрієву та його бійцям. Стверджує, що покаявся, а всі його бандерівські переконання залишилися в минулому і заросли непрохідним бур'яном. Він також дав цінну інформацію про чисельність, дислокації та озброєння противника. Всі ці моменти, звичайно, будуть враховані на його користь як пом'якшувальні обставини, пише Кадиров. На відео можна побачити худорлявого чоловіка, який стоїть біля мапи і показує нібито місця дислокації підрозділів ЗСУ, самооборони і правого сектора в Маріуполі. Каже він і про присутність іноземних військ. Я не знаю, якої країни, осіб 200-300, каже чоловік з численними татуюваннями, що мали б засвідчити його приналежність до ЗСУ. Проте представлене відео не переконало аудиторію. Зовнішній вигляд націоналіста, його манера мови та розвіддані видали погану постановку кадировців у бажанні обдурити росіян вигаданими перемогами у Маріуполі. На думку користувачів, чоловік на відео навіть віддалено не схожий на військового, а його плутана розповідь супроводжувалася саркастичними посмішками з боку самих чеченських найманців. Більше того, після публікації відео Кадирова розкритикували у соцмережах, з'ясувавши, що нібито український розвідник є алкоголіком, якого впізнали самі ж мешканці Маріуполя. Так, маріупольський волонтер Кирило Долімбаєв у розвідникові впізнав місцевого безхатька. Щоб ви розуміли, як кадировці роблять свій героїчний контент у Маріуполі. На відео нужденний, який має проблеми з головою та постійно бухий. Його ми годували щодня в нашому храмі ПЦУ в Маріуполі. Спіймати бомжа – то є дійсно подвиг, написав він на своїй сторінці в Фейсбук. Більше того, татуювання, нанесені чорним маркером у вигляді кажана на тілі чоловіка, ще більше видали дешеву постановку кадировців. Алкаша, якого кадировці намагалися видати за українського полоненого, впізнали місцеві жителі. Чоловік виявився маріупольським бездомним з лівобережного району міста. Кадировці намалювали йому татуху «Кажан» – символ розвідки. Сміх у тому, що «Кажан» – це символ російської розвідки, відверто висміює фейки Кадирова політолог Тарас Березовець. До зустрічі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!